триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Як повідомляє Ганна Малер, заступниця міністра оборони України, кількість жінок в українській армії зростає щодня. Наразі їхня кількість складає понад 40 тисяч. Серед них є і військові, і цивільні. З однією з наших захисниць ми зараз і поговоримо. З нами на зв'язку Євгенія Емеральд, снайперка з позивним Жанна Дарк. Пані Євгенія, добрий день. Вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго дня, вітаю. Ви знаєте, я дійсно і читав про це, і в інтерв'ю, які ви давали до того, чув про те, що дійсно жінки кращі снайпери, ніж чоловіки. А чому так? Якраз тільки це обговорювали з колегами. Ну, як кажуть, що жінки, по-перше, вони більш хладнокровніші. Так, якщо, наприклад, чоловік може завагатися робити вистріл чи ні, то жінка ніколи не завагається. Ну і кажуть, що дальномір в жінці краще налагоджений, ніж чоловіків. А як сказав мені командир на початку повномасштабного вторгнення, я ніколи не забуду, він сказав, що Євгенія, якщо посадити тебе, мене і ще одного чоловіка, налаштувати правильно відповідно гвинтівки, то ти зробиш влучання краще, ніж ми. Слухайте, ну це дуже добре. Куди треба стріляти, щоб напевно? В ціль. Прямо в ціль. Ви розумієте, про що я? Ви розумієте, про що я? Я скажу так. Ми розуміємо, що от зараз українці, після того, що вони бачать, так, що відбувається в нашій країні, що відбувається, ну, всюди, на Донеччині, на Харківщині, на Київщині, на Херсонщині, на Запоріжщині, ну, коротше, всюди, так, що українці кажуть про те, що от ми б хотіли вбивати москалів, звісно, що не всі це можуть робити, не всі просто справні для цього і так далі. От куди треба стріляти, щоб напевно? Ну, я б сказала, не вбивати москалів. Я це називаю ліквідацією ворога, який прийшов на нашу землю. Мені здається, так трошки більш коректніше звучить. Ворога треба стріляти прямо і не вагатися. Зрозумів. Ми розуміємо, що ви, ну, були багато де. Я бачив серед ваших дописів, що ви були, скажімо, на Харківщині, так? Чи можете ви розповісти, що саме ви побачили на фронті? І от, якщо говорити про Харківщину конкретно. Ну, дивіться, я не дуже люблю розповідати, поки триває ще в нас війна, що саме я бачила, бо бачила я дуже багато. І, на жаль, і втрати побратимів я бачила, і це не дуже такі приємні спогади. Я скажу, що мені, ну, довелося багато часу, що пройшло, щоб якось це все прийняти. Ось, але, слава Богу, час він лікує, і ти приймаєш все, що відбувається навкруги, на Харківщині, коли ми були. Це якраз та ситуація, коли ми понесли перші втрати, в нас був перший 200-й і 200-300-х. І далі вже втрати були ще трагічніші і гірші. Ось. І з Харківщини в мене саме такі спогади, не дуже добрі, скажімо так. Ну, можна зрозуміти. Я знаю, що ви входите до полку спеціального призначення Національної поліції України «Сафарі». Чи можете ви трошки про нього розповісти? Ну, з того, що ми можемо, про що ми можемо говорити в ефірі? Так. Ну, перше, я трошки така передісторія. Перший місяць повномасштабного вторгнення я спочатку була в Збройних силах України, а потім нас всі роти запросили до новоствореного полку спецпризначення «Сафарі», і більша кількість людей погодилася. Отже, це полк, де дуже багато абсолютно різних людей. Наприклад, в моїй роті є люди з французького легіону, да? Тобто це українці, які служили у французькому легіоні. Ось хлопці з Корду, колишній Беркут, ну, тобто підприємці, наприклад, так, як я, які просто мали досвід ще до повномасштабного вторгнення зі зброєю. Тобто дуже-дуже контингент різноманітний, але спільне, що нас об'єднує, це бажання скоріше виженути ворога з нашої землі,
класні, сильні побратими. Я їм дуже пишаюся, якщо чесно, і мені дуже сильно пощастило служити саме з такими людьми. Ну і спецпідрозділ, він, в принципі, був створений для того, щоб виконувати бойові задачі саме в гарячих точках. Тобто весь час перебування на війні, мій він був саме на гарячих точках. Ну і зрозуміло, чому ви зараз не готові точно говорити про те, що ви бачили, тому що можна собі уявити, що можна побачити в гарячих точках. Я знаю людей, які багато людей, які нас слухають, їм дійсно, не те, що цікаво, навіть з практичної точки зору вони б хотіли розуміти, а що таке снайпер. Я передивлявся ваше інтерв'ю, де ви розповідали, що зрозуміло, що там треба влучно стріляти, але там дуже багато геометрії, там дуже багато таких математичних розрахунків. Чи могли б ви про це розповісти? Бути снайпером, що це не просто мати хист до цього, так, і вміти це робити, але це ще й багато всього іншого. Чого саме? Так, ви абсолютно праві. Бути снайпером – це не тільки влучно стріляти. Мені дуже багато пишуть людей про те, що ось я гарно стріляю, хочу бути снайпером. Я кажу, люди, я вибачаюся, але це замало просто добре стріляти. Це дійсно людина, яка має володіти багатьма різноманітними знаннями. Правильно ви зазначили, що це і геометрія, і алгебра, фізика. Людина-снайпер, вона має володіти також і логічним мисленням. Це дуже важливо. Вона має орієнтуватися на території, так, навкруги. Вона має знати основи маскування. Вона сама собі готує прихід і відхід. Тобто це дуже важлива позиція. І також, знаєте, хоч такий міф розвіяти, всі вважають, що снайпер, то ти, як в американських фільмах, там серіями вбиваєш, ліквідуєш ворога. Але це теж далеко не так. Дуже часто, зазвичай, снайпер взагалі не робить вистрілів. Його задача основна – це слідкування, так? Тобто, і це дані, тобто знімати дані. Це дуже важлива частина роботи. І, такий секрет розповім, який можна в спеціальній літературі прочитати, що снайпер робить один вистріл, максимум два. Бо якщо він зробить на одній позиції більше вистрілів, то рахуйте це 200. Звісно, це що його просто можуть так вирахувати, де снайпер знаходиться. Його вирахують, так, після другого пострілу вже його можна вирахувати. Після третього, вже буде летіти все в снайпера. Просто максимально все саме важке буде в нього летіти, бо це перша ціль на ліквідацію. Пані Євгенія, я знаю, що ваш батько дуже любив зброю, і також ви говорили в інших інтерв'ю про те, що він завжди був впевнений в тому, що буде війна з Росією. А от як він вам це пояснював? А він цього не пояснював, він просто готувався, і він мені казав, що Женю, треба бути готовим до всього. Якщо сусід наш ворог, він вже тоді сусіда ворогом назвав, якщо він прийде, ми маємо відстрілюватися. Тобто ми маємо бути на поготові. Я ж кажу, чому він вважав, що буде війна, це дуже важко пояснити. Мабуть, в нього були якісь свої здогадки і погляди, але мені він цього не поясняв. Але я йому дуже вдячна, бо завдяки його підготовці я теж, виявилося, була підготовлена до цього. Ви публікували ваші дитячі фото, де ви там в військовій формі, такій маленькій, що я так розумію, що і просто і зі зброєю ви мали так чи інакше. Це не було щось таке, щось дивне, чого ви не бачили, навпаки, бачили щодня. Як ви гадаєте, як це на вас повпливало? Дуже сильно вплинула. Мені навіть здається, що батько мене до цього готував з самого дитинства. Так, ви абсолютно праві, зброю я тримала з 9 років. Ось, і плюс тато дуже любив зброю, і я з дитинства спостерігала, як він її чистить, як він рахував патрони. Папа був мисливцем, він навіть брав мене з собою, я просто сиділа і спостерігала в безпечних місцях. І, чесно, мені це все дуже подобалося. Я само дитинство мріяла бути
там не моделлю чи кінозіркою, а я мріяла бути снайпером. І бачите, як наші мрії, вони здійснюються. Нам треба дуже-дуже обережно мріяти. Я знаю, що ваша мама видатна спортсменка. Як вона повпливала на те, що ви обирали? Так як моя мама у минулому дійсно видатна спортсменка, вона по своїй натурі теж боєць. Так? І такий її дух спільно з татовим, вони на мене разом і вплинули. Тобто мене навчали, по-перше, ніколи не здаватися. Так? Мене навчали йти до цілі і бути самостійною, і бути готовою до усього. Тобто покладатися тільки на себе. Це була основна теза, яку тато мені намагався пояснити з самого-самого дитинства. І якщо взяти докупи оці всі моменти, це все сформувало мене зараз такою, яка я є. Ви ж у 20 років, якщо я не помиляюся, так, ви вже пішли на воєнну кафедру, так? Вже тоді ви розуміли, що хочете так чи інакше мати цей досвід? Так, я пішла туди не випадково. Мені тоді вже друзі задавали питання, казали: Женя, нащо воно тобі потрібно? А я чітко розуміла, якщо, не дай Боже, буде війна в Україні, я хочу приймати у ній участь і хочу це робити офіційно. І я розуміла, так як це складніше для жінок, особливо цивільних жінок, то якщо я буду все ж таки військовою жінкою, мені буде це легше зробити. Тобто, я так, знаєте, підготувалася, можна і так сказати. От ми ж бачимо те, що росіяни, російські пропагандони, так, вони вже про вас пишуть, як ви там вас називають, карательниця, українська карательниця. Для мене новий позивний. Ми ж розуміємо, що це означає, що вони бояться, так? Там, коли вони пишуть про азовців, що вони там карателі, чи хто там нацисти і так далі, коли вони пишуть про вас, чи ви також інтерпретуєте це саме таким чином? По-перше, хочу сказати, що для мене це успіх, дійсно успіх, і я пишаюся цим. Я ніколи не думала, що мені буде настільки приємно. До речі, багато військових прокоментували і писали мені про те, що Женя, ми тобі заздримо, ми теж хочемо досягти такого рівня, щоб про нас вражці писали. Так, вони бояться, розумієте? Вони не можуть похизуватися тим самим. В них нема таких жінок. І те, що вони пишуть про мене, вони ж насправді роблять велику рекламу. І в мінус собі, до речі. Ось. І те, що вони там мене об'явили ворогом народу, і що там на мене полювання, да будь ласка, я в своїй країні. Типа, я їх чекаю. Це вони, розумієте, об'явили мені, дівчині, яка снайпер, щоб вони на мене полюють. Азовців так само, вони дуже сильно бояться. До речі, наш полк сафарі, вони теж дуже-дуже сильно бояться, називають нас всіх карателями. Ось тому дана теза для мене являється компліментом, і я цим пишаюся. Звісно, у вас ще є у полку назва така «Сафарі», то вона передбачає саме охоту на наших ворогів, тож, звісно, що вони мають перестороги, м'яко кажучи, щодо цього. Я впевнений, не те, що впевнений, точно знаю, вам мільйон разів одне те саме запитували, як це бути жінкою на війні, бути снайперкою, так, військові, це ж, такі, типу, є стереотипи, що це такі мужлани, які просто, нічого не знаються, ні на чому, тільки от на війні. Але ми розуміємо, що от ця війна також, і це дуже круто, що це також війна зі стереотипами, так? То ми, і українці демонструють всьому світові, що так, от, що є така країна, дійсно вона набагато менша, ніж її ворог, так? І нібито її потуга набагато менша, але вона вже протистоїть цій Росії більше, ніж 7 місяців, так? І вона перемагає. І також, якщо говорити про жінок на війні, про жінок-військових, про захисниць України, що ви зрозуміли, скажімо, про війну, і що ви зрозуміли, чи справді ми також і перемагаємо цю війну зі стереотипами?
Перше, що я зрозуміла про цю війну, що війна – це не тільки про смерть, це і про життя. Це перша теза. А друга, що я зрозуміла, що, на жаль, стереотип залишився і залишається. Але з повномасштабним вторгненням ми всі побачили, як багато в нас таких хоробрих жінок, які реально виконують свою роботу. І я думаю, що зовсім скоро, згодом, ми подолаємо ці стереотипи, ми вже на шляху до цього, реально, бо порівняно з 14-м роком є дуже велика різниця. По-третє, я хочу сказати, що цю війну ми дійсно перемагаємо і дуже скоро переможемо, але інформаційну війну з ворогом ми вже перемогли, вибачаюся. Нас знають у всьому світі. Розумієте, раніше Україну сприймали як буферну зону. Раніше Україну сприймали як якийсь шматочок Росії. Але зараз Україна – це Україна. І кожен українець пишається, що він українець. І наші кольори нашого прапору – це вже просто світовий тренд. Тому найкраще попереду, головне, щоб ми, українці, знаєте, не втрачали цю віру. Це дуже сильно важливо. Вірити в світле майбутнє і в перемогу також наших військових. Ну, дійсно, на підтвердження ваших слів, є ж такий жарт, що якщо раніше середньостатистичний американець навіть не знав, де ця Україна, то зараз він може на карті показати, де район Оболонь в Києві. Ну, тобто, є таке. Інше про те, що ви вже сказали, і я мав про це говорити на самому початку, ви кажете, що дійсно, що війна, вона не тільки про смерть, вона про життя, то я, хотів з самого початку вас привітати, з одруженням. Це дуже надихаюче те, що на цій жорстокій війні дійсно є місце щастю, коханню, і от те, що ви кажете, життю, тож. Але запитання трошечки інше поставлю, тому що це ваше особисте, тут не буду нічого розпитувати. Бачили в фотографії, і, коротше, щастя вам, і здоров'я, і все таке. Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Але про інше запитання. Ми знаємо, що ви до цієї широкомасштабної війни, ви займалися ювелірним мистецтвом. І от здається, що є така категорія українців, для яких велика проблема прийняти просто те, що, дивіться, от зараз така реальність. І от життя, воно тепер таке, так? І, звісно, через те, що воно, не може просто повернутися до того, чим воно було до 24 лютого, то українці, деякі, так, вони через це дуже страждають. Як ви прийняли те, що, дивіться, так життя воно таке? Розумієте, важко, звісно, важко завжди приймати нову реальність, але необхідно. Так склалося, що ще до повномасштабного вторгнення останні роки мене дуже так життя поштовхало, дуже сильно воно змінювалося. І буквально, мабуть, за декілька місяців до 24 лютого, ось я, знаєте, змирилася і просто почала сприймати ось те, що відбувається, як є. Плюс в мене була така ситуація, я дуже сильно осінню перехворіла коронавірусом. Я хворіла півтори місяці, була постійно в реанімації, тобто моє життя, воно, знаєте, трималося на волосинці. Я собі тоді дала слово, я сказала, що, Женя, якщо ти виживеш, ти кардинально змінюєш своє життя, свої погляди, ти займаєшся перше, що тобі подобається, і друге, на благо людей. Так? Тобто ти будеш допомагати людям тим таким чином, яким ти зможеш. І я дійсно вилікувалася, і вже тоді почала змінювати своє життя. В грудні місяці я вирішила припинити займатися ювелірним мистецтвом, бо я зрозуміла, що фактично цей бізнес, хоч він і приносив гроші, і немалі, але він не приносив користі. Все, що я робила, це тільки задовольняло его людей. Тому я зрозуміла, що мені треба трошки інше. І я ніколи не могла подумати, наскільки сильно зміниться моє життя. Ось тому вважаю, що все, що не відбувається, відбувається реально не просто так, хоч це така заїжджена фраза, але не можу її не згадати. Ось і я дійсно обрала шлях такий, шлях захисту державної служби. І після війни я
наразі не планую вертатися до бізнесу. Тобто я планую далі йти цим шляхом, але подивимось, як буде на війні. Я зрозуміла, що нічого не можна загадувати наперед. Тобто треба жити сьогодні, бути у цьому дні сьогодні. А якщо наступає завтра, то просто радіти, що воно наступило, бо для багатьох українців наступний день не наступає. Ну, дійсно, знаєте, з одного боку, це такі банальні речі, які там постійно, хто там говорить, психологи чи там психотерапевти, так, що треба жити сьогоднішнім днем, що от кожна хвилина, вона є надважливою, і що, ну, всі це знають і кивають, але, ну, що далі. Але саме війна, вона дуже змінила саме наше ставлення до цього, що, звісно, ну, які можуть бути плани, коли ти не знаєш, що буде відбуватися завтра, от сьогодні, не знаю, Україна під обстрілами, так, що буде наступної години. Ми не знаємо, але ми можемо на це впливати, але ми можемо чинити опір тим чином, яким ми можемо це робити. Інше, що хочу вас запитати, ну от дійсно ми бачимо також і серед українців такий шок щодо того, що роблять тут росіяни, так? Ну, ми говоримо і про катування, і про гвалтування, і про вбивство. Ну, тобто, ми бачимо таку надмірну жорстокість, таку середньовічну. В сенсі, що, здавалося, ми живемо вже в такому цивілізованому світі, де, ну, цього вже немає. Там, ну, у світу інші зовсім проблеми зараз. Але от є оця орда, оця російська орда, яка прийшла сюди і робить те, що можна було побачити 300, 400, не знаю, 500 років тому. Що ви дізналися про росіян, які ви висновки для себе зробили? Ну, по-перше, я не те, щоб дізналася, а зрозуміла ще раз, що ця їх агресія, ненависть до нас, вона ж, розумієте, була вже дуже-дуже багато років, десятиліть. І зараз просто це все виплило, так? Вони це все показали, і мені іноді здавалося, що, ну, якщо ми згадаємо там перші місяці війни, там Київська область, так? Ну, сюди ж поприїжджали, вбачаюся, бандити, які гвалтували, мародерили, так, крали. Розумієте, те, що вони робили тут, по факту, вони і роблять у своїй державі. Вони роблять те ж саме. Я казала хлопцям, кажу, ви зрозумієте, не може людина в одну мить стати гвалтівником. Він такий завжди. Не може людина, наприклад, яка порядна, ну, типа, брати ці стиральні пральні машинки, так, і виносити. Тобто це закладено в людині всередині. І, звісно, коли вони сюди приїхали, подивилися, як живуть українці, в них ця агресія ще більше зросла. Отже, це, ну, реально, це ненависть і фашизм. Вони називають фашистами нас, але вони доводять і показують цьому світу, що фашисти саме вони. І вони, перша їх така задача, як я бачу, да, знищити нас як націю. Бо ми як та кістка посеред гірла в них. Так? Ось, ну, як доводять українці, їм це не вдалося і не вдасться, звісно. Ось. Але знаєте, чим вони відрізняються від німців? Те, що коли правда вийшла назовні, німці вибачилися, і вони були у шоці. Те, що відбувалося, так, їм було соромно, реально соромно. То нашому ворогу, так, і цивільним громадянам їм не соромно. Вони навпаки це підтримують, і вони пишаються і радіють, коли вмираються наші люди від їх рук. Ну, як це взагалі пояснити? Це жах, розумієте? Це просто жах. Хочу сказати і зазначити, що, ну, я не можу сказати, що всі москалі такі. Є дуже маленький відсоток людей, які все ж таки мають мозок, але вони просто бояться, вони запугані. І це теж можна зрозуміти, бо якщо там хтось і намагається якось і підтримати, це для них тюрма і зламане життя. От така ось держава, от такий наш сусід. І, на жаль, я дуже-дуже жалкую, як і кожен українець, що ми маємо саме такого сусіда.
А їхніх жінок, чи ви розумієте? Ну, ми чули в перехопленнях, що вони там радять своїм чоловікам, що їм треба вкрасти, як треба гвалтувати українських жінок і так далі. Це жах. Я ж кажу, це саме їх ментальність. Це ментальність їх народу. Ну, тобто це те, що в моїй голові просто не може укластися. І вони з цим зростають. Тобто вони так... оце все доводять до своїх дітей, розумієте? І навіть зараз їх діти, вони вже будуть зростатимуть з думками про те, що українців треба гвалтувати, треба вбивати і мародерити. Розумієте, така ситуація? І багато військових, вони правильно зазначають, що ворога треба вбивати на нашій землі. Бо ну, ця війна може затягнутися ну, набагато поколінь, я дуже не хотіла, щоб це сталося. Тому ця війна зараз для українців дуже сильно важлива. Ми маємо її завершити раз і назавжди. Ну, і показати нашому сусіду, що до нас краще не підходити. Пані Євгенії, я вам дуже дякую за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе. Ми вам дуже вдячні за те, що ви робите. Євгенія Емеральд, снайперка з позивним Жанна Дарк, була з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.